Ну що ж, друзі, ми продовжуємо ефір «Файного ранку». Дякую, що залишаєтеся разом з нами. Український культурний фонд подорожує містами України, щоб розповісти про інституції та діяльність та конкурси на 2020 рік. Тому в нас в гостях «Файного ранку» представники цього фонду Олена Міщенко. Доброго ранку, вітаю вас у студії. Ну і насамперед хочу вас запитати, що таке Український культурний фонд, так і яка його місія? Український культурний фонд – це державна установа нового зразка. Ми підтримуємо проекти в галузі культури на конкурсних засадах. Тобто, проводимо конкурс серед проєктів, і ті, хто перемагають, отримують фінансову підтримку. Угу. А які проекти вже були втілені за підтримки Українського культурного фонду? Що ви можете сказати? От ми знаємо, що вже був реалізований такий масштабний проект, він називається «Книга мандрівка України». Так, а от які ще проекти були втілені саме у 2019 році? Ну, для того, щоб всі навіть масштабні проекти перерахувати, це не вистачить. Нас мало часу, нам треба години розмовляти. Ну, такі просто як акценти, це, наприклад, «Артефакт», це про Чорнобиль, да, проект. Це фільм, який вийде на екрани вже в січні, «Наші котики», або «Як ми полюбили лопати». Да, тобто, це зовсім великий спектр всіх секторів культури. Угу. А які грантові програми передбачені від Українського культурного фонду саме на 2020 рік? Вже стартував набір заявок на 10 конкурсних програм. Їх перелічувати теж довго. Угу. Про це я скажу, що вони підтримують і навчання як митців, так і навчання для мистецтва. Це навчання обміни резиденції, дебюти. Це нові пілотні програми культура, регіони, туризм. Тобто це для підтримки культурної спадщини і розвитку туризму в Закарпатської і Одеській областях. Це інноваційний культурний продукт. Велика програма, куди можна подавати будь-які продукти, тобто і вистави, і музику, і фахові книжки, і підтримка культурної спадщини. Тобто це дуже велика програма. Також це аудіовізуальне мистецтво, це інклюзивне мистецтво, знакові події. Тобто дуже великий спектр і детально можна ознайомитись на нашому сайті. Угу. А які проєкти? Проєкти і індивідуальні, тобто коли ви хочете зробити якусь мистецьку подію або продукт невеличкий, саме, наприклад, для вашого міста. І також це можуть бути масштабні національні проєкти, міжнародні проєкти, якщо ви їх реалізуєте разом з партнерами з-за кордону або з інших регіонів України. Угу. Я побачив таку інформацію саме на сайті вашого фонду щодо зміни про порядок проведення конкурсів 2020 року. І от хочу вас запитати, про які зміни саме йдеться. Самі основні зміни – це дві. Це, по-перше, один заявник може подати 10 заявок, тобто до 5 виграють, можуть з них виграти. От. Як 3 заявки на одну програму, так і, наприклад, по одній на будь-яку. Тобто, загалом 10 заявок може подати. І друга така велика зміна – це те, що всі документи подаються в електронному вигляді через сайт. Тобто, не треба нічого надсилати поштою, і я думаю, що це теж маленька наша перемога. Ну, я бачив, що на сайті у вас все детально розписано, там все можна зі всім ознайомитися. А як, ну, подати свій проєкт до Українського, власне, культурного фонду? Для цього треба, по-перше, визначитись, що саме ви хочете зробити. Після цього знайти відповідну програму, на яку ви подаєте свій проєкт. Ознайомитися з інструкцією, тому що дуже важливо дотримуватися всіх вимог. Заповнити електронну форму, мати електронний підпис і подати заявку до 15 січня.
Після цього вона буде проходити технічний відбір, експертний відбір. Експертний відбір – це одну заявку, оцінюють 5 експертів незалежні, які обираються системою, тобто це зовсім на них немає ніякого впливу, вони оцінюють. І ті проєкти, які набирають більшість балів, максимально можна набрати 500 балів, вони після переговорних процедур можуть отримати підтримку фінансову з боку нашого фонду. Що мене дуже цікавить, я знаю, що вчора в нашому науковому центрі Тернополя так відбувався захід, де ви в ньому брали участь. Що це саме був за захід і про що ви там розповідали? Наш фонд проводить серію заходів таких. Ми їздимо в всі великі міста України і розказуємо про діяльність нашого фонду, про грантові програми і заохочуємо людей подавати цікаві проекти на підтримку. Також от вчора я розповідала якраз більш детально про всі ці 10 програм, на які зараз іде прийом заявок, взагалі про діяльність фонду, тому що ми не тільки як установа, яка надає фінансову підтримку, так? Ми ще і формуємо культурну політику, формуємо, підтримуємо інституційну спроможність. Тобто в нас більш така широка діяльність, і ми раді співпраці не тільки з грантоотримувачами, а й взагалі партнерства по інших програмах. От Український культурний фонд подорожує містами України, так спілкується із молоддю, із людьми, а так люди активні, скажіть, будь ласка, подають свої проекти саме до Українського культурного фонду? На жаль, поки що це дуже залежить від регіонів. Тобто найбільш такі активні міста – це все-таки Київ залишається, Харків. От, на жаль, Тернопіль поки що не такі. У нас маленьке місто, але, друзі, ми активізуємося, так, і будемо подавати проекти. До речі, ті з вас, хто хотів би попасти на наш інфодень, але по якихось причинах не зміг бути у нас вчора, ви можете приїхати до нас в Київ або в інше місто. Розклад всіх наших подій є на сайті, ви можете зареєструватися, і ми будемо раді бачити вас. Вчора було наше місто Тернопіль, а в яке наступне місто ви їдете? Наступне не я, а моя колега саме сьогодні проводить у місті Дніпро. А також багато міст, тому можна подивитися. Всі обласні практично центри нашої країни. Тому, друзі, до Дніпра далеко їхати, тому ближче буде до Києва. Так? Я хочу вам подякувати за те, що ви завітали в студію «Файного ранку». Дякую за те, що розповіли про гранди саме на 2020 рік від Українського культурного фонду, про проєкти, про те, що можна подати так свій проект. Хочу нагадати, що в нас в гостях Олена Міщенко, так, представниця Українського культурного фонду. Дякую вам, бажаю вам хорошого та вдалого дня. Друзі, а наш файний ранок продовжується.